Самогубство на залізниці у Японії. 30-річний чоловік підпалив себе у вагоні швидкісного потяга, загинув сам паліт та ще одна пасажирка. Двоє людей у тяжкому стані, кілька отримали легкі опіки. Чоловік облив себе газом в туалеті, рідина пролилась у салоні, увесь вагон задимів. Експрес зупинився, пожежу вдалось загасити. Всередині потяга було близько 1000 пасажирів. Нині рух на залізниці зупинений в обидва боки маршруту від Токіо до Осаки. Надзвичайні ситуації в японських потягах трапляються рідко. За останні півстоліття в експресах не було жодної серйозної пригоди.